Тарас Вікторович. Я учень 11 класу Бучицького ліцею. Моя наукова робота – це створення туристичного органайзера пам'ятними місцями України. Дана програма «Органайзер» – це комп'ютерна програма, що відноситься до прикладного програмного забезпечення і призначена для користувача, який має можливість обрати маршрут або місце відпочинку. Є кілька причин змоги створення даного програмного продукту. По-перше, на сьогоднішній день не всі можуть подорожувати різними містами України. Тому цій категорії людей ми пропонуємо здійснити заочну мандрівку, в ході якої можна побачити багато цікавого та ознайомитися з історичними подіями тієї місцевості. По-друге, є люди, які перед поїздкою хочуть ознайомитися з тими містами, де фотографувати, або просто з метою хорошої орієнтації на даній місцевості. Можуть переглянути дану програму. Також її можуть використовувати школярі різної вікової категорії, щоб подивити свої знання з історії України або краєзнавства. Вважаю, що також це буде цікаво для користувачів старшої вікової групи, старшого покоління, тому що, щоб переглянути цю інформацію, не потрібно великих знань комп'ютерної техніки, може бути будь-хто. Наукова новизна полягає в тому, що більшість людей надають перевагу сприймати інформацію візуально, а на даний момент не так багато програм, які описують інформацію про дані міста. Це є наштовхнуло на створення даної програми. Завданням роботи було створити простий у використанні туристичний довідник, у якому розмістити інформацію про цікаві історичні місця України.